Першим повістку про мобілізацію отримав ветеран АТО, а нині популярний олександрійський блогер Олександр. Я рядовий пулеметчик, що мені настроєння в мене одне, бути пулеметчиком, та й все. Дайте нормального командира, будемо працювати. Значна частина ветеранів АТО виявили бажання йти захищати Україну і самостійно прийшли до військкомату. Коли взнав події по телевізору, телебачень, що пішла відкрита агресія росіян, на 9 годин вчора прибув в воєнкомат добровольно, пройшов медкомісію, на час на 6 годин зібралися. А перед цим, 4-ї хвилі, 81-й десантно-штурмовій бригаді, зараз вона базується в Краматорську, більше з березня 15-го по квітень 16-го знаходився на Донбасі. Де саме служитимуть олександрійські резервісти, не повідомляють. Через воєнний стан в країні подробиць не розголошують. Ми приречені на успіх, бачите, в мене є любима фраза. Все, давай, ну, по старам. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стежак, телевізійні новини, CBN.